якраз на нашому проєкті Migrants in Poland, проєкт, який розповідає про життя мігрантів в Польщі. Сьогодні у нас в гостях знаходиться Ігор Соломон, голова українського кола об'єднання українців у Вроцлаві. Сьогодні ми трошки змінимо наш формат і поговоримо не тільки про людей, які приїхали до Польщі, а поговоримо, власне, про одну з організацій, яка діє у Польщі, яка діє у Вроцлаві, вже діє досить давно. В цьому році виповнюється 30 років, як формально створена ця організація з 90-го року. Так, насправді, історія цієї організації сягає ще 1956 року. Так. Організація, яка досить відома не тільки в Польщі, а й в Україні, і поза межами Польщі. І хотілося б порозмовляти з вами відносно того, чим займається організація, які проєкти вона створює, так? Чим вона зацікавлює українців, які тут перебувають у Польщі. І вам слово, Ігор. Дякую. Як ви вже згадали, формально ми існуємо 30 років, практично від 57-го року. Наше перше приміщення – це була Вроцлавська ратуша. Ми там мали свої приміщення, ми там коротко перебували. Це було досить клопітливе для влад міста, тому що на нашу Маланку виходило стільки людей, українців, на площу, що то не було відомо, яке це є місто. То є, були часи великого піднесення, тоді звільнилися тюрми і в Польщі, ну, і в Совєтах. І ті українці горнулися до своєї домівки, до місця, де вони могли зустрітися. І місто нам в 59-му році переказало на вулиці Руський приміщення, стодолу, можна сказати, приміщення пофабричне, де не було навіть туалетів. Туалети були на коридори. То було, санітарні умови не були жахливі. Там збиралося 150 людей. Ну, годі то згадувати це. Одна велика руїна. Але ми там якось вижили. Вижили до 90-х років. Тоді насталася знову інша в Пушті. Відомо, була вже демократизація. Це було і добре, навіть дуже добре для нас. Фінансово це було для нас дуже скрутно. Тому що поки ми були ще під опікою Міністерства внутрішніх справ, Міністерство над нами дуже детально стежило, але також і фінансувало. Як настала демократія, знаєте, свободу, хочеш – живи, не хочеш – помирай. Ну і ми так постепенно летіли в долину. Як вже ми дійшли до, ну, майже до дна, від того дна ми відбилися. Я тоді перебрав управу того нашого кола, зібрав своїх приятелів і кажу так, тут ми вже є стільки років. Тут ми танцювали, наші діти танцювали, тут зустрічалися. Як стратимо, вже того приміщення більше не отримаємо. Чи рятуємо? Рятуємо. Ми тоді ухвалили, що кожен вплатить якусь там суму. Ми посплачували борги, і так ми існували добрих кілька років. А скільки у вас тоді там людей було в організації, скільки ви друзів зібрали? То було небагато, то було пару десятків тільки людей. Десятки людей. І ми щомісяця тоді платили по 10 золотих, мінімум було 10 золотих, так платили 20, 30. Членські внески. Так. Попросту таких внесків в Пущі ніхто не платив і не платить. І не платить. І ми з цього боргу вилізли, розпочали ремонт власними силами. Тоді почали писати різні проєкти. Нас почало фінансувати місто. Ми здобували якось так, як ті гроші здобували, аж до часу ремонту, яке місто робило цілого будинку. Перебудувало.
Виявилося, що нам віддали це приміщення з недокінченим ремонтом. Не було хоча б підлоги. Треба було також стіни там доправити, інсталацію робити електричну. Це попросту те саме було б, щоб нас викинули на вулицю. У нас таких грошей не було і не було жодної надії, що ми ті гроші здобудемо. Тому по розмовах з почесним консулом України у Вроцлаві Жегожем Діком, він створив фундацію «Україна», і через ту фундацію він фінансував ремонт того приміщення. Але тоді перейняло управу тим приміщенням, перейняла фундація «Україна», ну і ми так існуємо далі на ручці. Я кажу, це є найкраща адреса в Пущі. Бо якщо ми на ручці були тут в середньовіччю, бо звідси та назва, що русини мали там свої бурси, склади, і ми отрималися, ну, так те, що перебільшено, можна казати, що ми тут є від середньовіччя. А скажіть мені, будь ласка, чим на даний момент займається організація? Так? Що входить в обов'язки цієї організації, які проекти реалізовуються? Наша головна мета – це вчити дітей української мови, історії, етнографії, танцю, співу. Це є наша суботня школа. І там маємо тепер записаних коло 40 дітей. Загально можна сказати, що ми займаємося культурою. А хотів би розмовляти трохи відносно цієї школи. Біля 40 дітей, ви кажете, так? Так розумію, кожну суботу діти приходять до цієї школи, так? Так. Користується вона взагалі популярністю серед батьків, серед іноземців, які тут приїжджають до Польщі, до Вроцлава? Маленькою. Якщо тут є кілька десять тисяч, ну, не українців, але громадян України приїхало, каже, 80-100 тисяч, десь тут живе. Ми знаємо, що більшість приїхали тимчасово і виїдуть, але багато, тисячі, то вже тут хочуть жити настало. А можна не на постійно, але довший час. І тих дітей в школах, минулого року десь було 500, кілька десять. Приходить, записаних є 40. Приходить по-різному. Приходить кільканадцять, двадцять, вони так ходять, перестають ходити, але ми не маємо жодного впливу. З тих місто Вроцлав зорієнтоване, що це була проблема і є трохи проблема втягнути тих дітей в нормальне життя школи. Вони не знають часом зовсім польської мови, ну не часом, не розуміють і не знають польської мови. Тому місто пробувало створити українську школу. Нам хотіли переказати будинок. До тої школи зголосилися три особи. З того, що я пам'ятаю, то десь 16-17 рік десь був, так? Так. Я пам'ятаю, місто якраз дійсно мало плани спочатку школу відкрити, пізніше зменшити до класів, так, якісь конкретно. Так. В кінці кінців відмовилися якраз через те, що не скажу, що не було потреби в тому, так? Просто бажання батьків не виявилося на достатньому рівні. Так? Так. То було трошки для нас таке, ну, прикре, але то також і зрозуміли. Нам батьки пояснили. Вони живуть десь на окраїнах міста. Доїхати на годину, скажімо, 8-7 до школи, оставити дітей, до роботи, вечором забрати, попросту це є понад їх сили. Це є попросту таке життя. На початку нашої розмови трохи зачепили тему відносно того, що формально з однієї сторони урząd міста, так, влада міста початково допомагала якби вашій організації.
десь там підтримував, навіть незважаючи на те, що дали приміщення в такому стані, десь там підтримував, ремонт на даний момент зробив. Як виглядає на даний момент ситуація? Як виглядає співпраця влади міста, наприклад, так, або воєводства навіть, і вашої організації? З владою міста ми маємо дуже добрі контакти. І Дудкевич, і Зроєвський були прихильно наставлені до українців. І це саме робить Сутрик. Але ситуація в Пущі змінилася. Є антагонізми між самими поляками. А при нагоді можна також переїхатися по українцях. Ми це знаємо. І вже влада є більш обережною. Ми вийшли з такими проєктами як того року. Ми маємо століття оборони Річпосполитої, Другої Річпосполитої перед Ордою Більшовицькою. Де генерал Безручко героїчно боронив за мостя перед Будьонним. Маємо також рік святого вже тепер Івана Павла ІІ. Я це пропонував владі використати і побудувати пам'ятник польсько-українського примирення. Тут у Вроцлаві, так? Так, у Вроцлаві. Влада трохи того перестрашилася. А це було звернення до влади польської? Так, до мера, до голови міської ради і до всіх депутатів міської ради. Вони мовчать, вони чекають, що скаже мер. Мер мовчить. Одиноку підтримку, де я отримав, це були почесні громадяни міста Вроцлава, вони це підтримали ідею, і це називається колегіум учені Вроцлава і Ополя. Це є ректори вишів Вроцлава і Ополя. Вони дуже гарно мене підтримали. І далі чекаємо, щоб влада відізвалася. Ну, бачите, тут якраз на минулому тижні якраз пронеслася інформація відносно того, що парламентарі, з однієї політичної сили польської, так якраз так. Зробили такі закиди в адресу мера Вроцлава, президента Вроцлава, так, Сутрика, відносно того, що за дуже сильно підтримує українців, ну і хочуть підняти питання відносно, так сказати, референдуму і довіри до діючого президента. Ну так, ми це знаємо, це трошки смішно, трошки сумно, трошки страшно, що просто та брудна піда націоналісти з таким чимось виходять. Просто їх є горстка, щоб їх не затоптали, щоб за них пам'ятали, вони мусять голосно кричати. Казати, що Сутрик, як вони це окреслило, українізує Вроцлав, ну то є просто смішне. Ані Сустрик не запрошував українців до Вроцлава. Вони вже давно тут були. Ані приїжджають. Самі приїжджають. Їх давно-давно тому запросило місто ще. Мабуть, це ще був Дудкевич. Була програма «Тепер Вроцлав». І запрошуємо до Вроцлава. Вона, з того, що я пам'ятаю, зараз існує, зараз, так. Трохи змінила назву стадіон Вроцлава. Так, попросту. Бракувало студентів, бракувало працівників. І Вроцлав має дуже гарний піар. І притягнули. І добре притягнули. Бо, по-перше, ті, як підкреслюють в вишах, студенти українські, то є дуже працьовиті. Це також зрозуміло. Вони хочуть здобути як найкращу тут освіту і остатися, або виїхати на захід, далі десь поїхати. Маленька частина знеможених повернеться в Україну. Це чого не знаємо. Якщо вже українці є, працюють, платять податки, їм також належить не тільки ковбаса, але також і культура. І про це всі знаємо. Тому що і місто нас підтримує. Воєвода говорить, що підтримує, але його культура не інтересує. А Ужун Маршалковський був до нас неохоче ставляться, делікатно кажучи, неохоче. І звідти ми жодної підтримки
крім такого бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, не отримуємо. На яку б там ви підтримку чекали зі сторони, наприклад, Маршалковського жонду? Хоча б... Хотіли б їх отримати, а вони вам не дають? Хоча б на котю. Хоча б на котю. Символічно вони відліт. Ми агендою у жону Маршалковського є ОКІС – осередок культури і штуки. Ми маємо з ними підписану довголітній договір, і вони нам давали там якусь там суму щороку відліт. Того року ми вже не отримали. Обмежують фінансування. Фінансування. А таке, що як нема фінансування, то мені там баєчки слухати, що підтримують українську культуру. Роблять конференції, на то віддають гроші. Для мене то є попросту полова, а не зерно. Пане Ігор, у вас була в кінці грудня зустріч з воєводою, так? Так. Він на даний момент ще не проводив якісь такі публічні офіційні зустрічі, тільки якби такі закриті. І якраз в кінці грудня, там здається, навіть 19-го. Так, десь так, так, так. Була зібрана якби українська громада, які представники української громади, ви там якраз були серед одних з запрошених. Про що там говорили, як наставлений воєвода, так? І чи є якісь підсумки тієї розмови? Це не була українська громада, зі сторони української тільки я був і Фундація Україна. Останні це були представники бізнесу. Бізнесу і щось довкола бізнесу, головне це був бізнес. Були там також і корейці, представник корейців, бо їх тут багато. А тема була одна. Ярослав Обремський, з яким ми знаємося вже добре понад 20 років. Він також тут працював, він був віцемером. Давно-давно тому і в звідси. Він тільки його призначили воєводою. Він сказав, що перша його проблема і перше, що він розв'яже, це скандальна праця уряду воєводського, якщо йдеться про видавання дозволень на працю, на побут. І цю тему ми тільки обговорювали. Я знаю, що там є клопоти, є проблеми, але попередній воєвода Греняк зовсім не мав до того серця. Він це так пустив на прозволяще, так що можна було полагодити там протягом кількох тижнів дозволення, або кількох місяців, або чекати 2 роки. Тепер вже змінилося. Яке було ставлення минулого воєводи до цієї проблеми, що навіть ми і фундації запропонували, що прийшлемо волонтерів, які будуть сиділи на коридорі, переглядали ті папери, що приносять, і людей сказати, це неправильно, це так треба, це трака. На це уряд воєвицький ще не погодив. Сказав, що таке щось можна робити на руській. На руській не всі знають про руську, там приходять. Чекали в черзі. Комп'ютерна система була скандальна. Там не можна було зареєструватися. Гакери входили, блокували місце. Ну це є проблема до розв'язання такої інформатик. Такого низького вже рівня, би це зробив. Може не шкільного віку, але думаю, якийсь там студент, як дипломну роботу. Це студент, так. Як дипломну роботу могли здумати, що таке спокійно зробити. Так, кращу систему, як вони там зробили. І заплатили величезні гроші. Так. Але Греняк то мав саме прізвище його і його родовід. Він був дуже осторожний до українців, щоб йому не пригадували, що він також з української родини. А на даний момент фактично вже там місяць часу, то навіть вже 2 місяці, можна сказати, як було призначення нового воєводи. Ви побачили якісь зрушення? Так, поправилося. Напевно, поправилося вже не так, як би ми хотіли, але вже це починає працювати нормально.
Ну там вже вузький той відділ іноземців на протязі кількох років псував всю ситуацію. Тому в сумі за там пару тижнів, напевно, там не змінить. Не змінить. Змінить. Але хоча ті працівники мусять над собою почути батіг, щоб вони легше працювали. Не може бути так, що хтось приходить, є там інформація. Це я знаю безпосередньо, як там вони від часом відносилися до українців і до інших також, що приходить той, прошу мені сказати, що це той папір я маю виповнити. Прошу йти зареєструватися, але нема вже номерків, то прошу прийти завтра. Але вас тут трійка сидить, нічого не робите. Але ми вже скінчили свою роботу, ми вже там. Ну таке було ставлення, ну, скажімо, трохи не в порядку. Я розумію, що там є дуже слабо оплачувані ті працівники. Вони можуть бути змучені, вони не можуть, їм тяжко було порозумітися з українцями, це також розумію. Українці також могли приходити, там ті, що приходили, вже зденервовані були, і котрий раз приходили, там не завжди була та розмова аж така куртуазійна. Ну, але це можна, як є добра воля, то це можна полегшити, я не кажу відразу направити. Але полегшити. Потроху. Потроху, так. Можна все змінити. А скажіть, будь ласка, таку річ, як ви вважаєте на даний момент, так? Бо з 15-го року, з 14-го навіть року, можна було зауважити постійний ріст кількості українців, які приїжджають до Вроцлава, так? Так? Як ви вважаєте, на даний момент тенденція буде зберігатися, чи можливо якісь зміни? Я думаю, що вона вже є стабільною. Не буде такого, якщо навіть буде зріст, то вже не такий великий. Ну, ми завжди сподіваємося, що в Україні та криза мине, що це буде більш стабільна, більш багата держава. Не треба буде виїжджати за роботою. Це одна причина. Друга причина, що буде відкритий можливість праці в Німеччині, і частина навіть з Вроцлава виїде, то рахують так, що до 20%. Я не думаю, щоб число українців, не думаю, щоб тут вже зростало. Але буде стабільно, так? Так, то є стабільно. Частина з них повернеться додому, частина виїде деінде, зрештою з України. Ну, всі не виїдуть, а вже виїхало кілька мільйонів. Це вже і то такої, і то робочої сили, то не пенсіонери. А скажіть, будь ласка, пане Ігоре, відносно того, як ви оцінюєте, які найбільші проблеми, з якими найбільшими проблемами стикаються мігранти, іноземці, українці, які приїжджають тут до Вроцлава, так? З чим вони стикаються, з якимись кричущими проблемами, на вашу думку? Напевно, тут трошки інша культура, інші звичаї. Це на початку, це є мова. Це є нормально, треба хоча розуміти, але це є мова слов'янська. Так що дуже швидко українці можуть порозумітися вже з поляками. Це є дуже швидко. Діти ще швидше. Ще швидше. А проблеми, так як всюди імміграція. Раз, що треба десь жити. Два, як то кажуть поляки, треба заплатити фрисове. То дуже часто вони приїжджають і їх беруть до найгіршої оплачуваної роботи і ще обдурюють. Але це вже є щораз рідше. Як оцінюється, вже тепер тільки десь 20% українців працює на чорно. Всі вже мають собі до роботу. То значить, мають також і забезпечення. І кількість нелегальних працюючих людей, на вашу думку, зменшується чи збільшується? Зменшується. Нелегально зменшується. Це вже є дуже великий риск, і фірми бояться. Є величезні кари. І є також
чи Страж Гранична, чи інші перевіряють, чи вони, чи фірма така чи інша затруднює нелегалів. Колись ми з вами були на одній з зустрічей з разом з послом України в Польщі, так, Андрієм Дешичем. Українсько-польські розмови були, так? Uh-huh. І ви там якраз розповідали про відкриття посольства, про відкриття консульства України у Вроцлаві, що це вже досить така історія, якась така Санта-Барбара, яка вже тягнеться там не один, не 5, не 10, не 15 років. Так? Ну, скоріше 15, як 5. Ну, зараз вже 2020 рік, навіть там Андрій Дешиця там кілька разів обіцяв відносно того, що там 19-й рік буде відкриття, пізніше 20-й. Зараз вже, ну, закінчується січень місяць практично, так? Жодної інформації немає, так, відносно якихось планів навіть, так? Місто говорить, що вже приготовані там оферти, так, пропозиції, навіть з того, приміщення є, так? Приміщення. Так. Тільки треба добра воля українських урядовців, скажімо так, щоб вони дали згоду. Як ви вважаєте, чи відкриють в цьому році консульство? Напевно, ні. Це вже нам маємо офіційну відповідь, бо ми і писали, значить, і міська рада Львова, і ми як об'єднання писали до пристайки, що є ця нагода відкрити на то століття. Це було б на також знаменитий пункт обходів року України у Вроцлаві. Нам тепер відписали, що нема можливості, тому що відкривають в Америці, у Франції консульства. Не пишуть за те, що вони вже давніше відкривали консульства там, де нема українців, але зато є гарні пляжі, то там є охоче на таке консульство. А тут до Вроцлава, де буде тяжка робота, то не мають охоти відкрити. Будуть думати в 21-му році, коли це відкрити. Тобто знову обіцянки? Так, то є просто обіцянки, то є. Ну, ця держава, особливо держава, уряд, урядники, так відносяться до своїх громадян. Хочеш? Їдь собі до Кракова щось полагодити. Одиноке, що сказали, що збільшать тепер, буде додатково двоє працівників в Кракові, але це не поможе. Ми тут, якщо добре пам'ятаю, у 2002 році, тоді консулом був Зиновій Куравський, те, що були такі революційні часи, ми собі видумали, що у Вроцлаві буде таке виїзний пункт консульський. Зеленовій сказав: слухай, як ти забудеш приміщення, то я пришлю людину. Я приміщення здобув, виремонтував і тут приїжджав два рази на місяць віце-консул. До нього була така вічна товпа людей. Змінився консул, прийшов Медовніков і каже: а що ви то виробляєте? Та ж то це таке не може існувати, такого нема в тих правилах дипломатичної служби. Не передбачене. Ви є одинокі в світі. І бувало так, що сам знаю такі випадки, що тут люди в великій потребі. Один йшов з Єленії Гори до Вроцлава, щоб зустрітися з консулом. У нього не було нічого. А консул тоді не приїхав. Маємо щось там, чим інше займався. Ну, ми теж не знаю, наш портал теж звертався там до консульства, наприклад, у Кракові, з проханням виділу хоча б два рази на день приїжджати. Ну, в сенсі два рази там на місяць приїжджати. Mm-hmm. Бо зараз якби приїжджає або не приїжджає, то раз на місяць. Ну, так само вони скаржаться відносно того, що фізично в них немає можливості виїжджати на більший термін, тим більше консул. Не пам'ятаю його прізвище, Мандзюк, так? Мандзюк Олег, так. Так, Олег Мандзюк зараз вже не працює. Так, консула нема. Консула не прислали, якби не призначили. Тому якби в них там, я розумію, що там зараз фатальний дефіцит просто кадрів.
І вони навіть там, як японці кажуть, бо з паном Максимом там розмовляв відносно того, що вони навіть не можуть порадити собі у Кракові, а навіть не думають про те, що там виїжджати там, до Вроцлава і до інших воєводств, бо ми ж знаємо, що там обслуговується 6 воєводств. Так, ну то є сотки тисяч українців. Громадян України, так. Ті якраз райони густо населені, де хіба найбільша кількість українців. Так, так. Після Варшави. Тут нема консула і замало працівників в консульстві. Так що ми не то розуміємо, що є проблеми. А то тим більше там, де є громадяни України, там має бути консульство. Ну то пояснювати, то не нам пояснювати в Міністерстві закордонних справ. Що вони тим своїм громадянам мають опіку давати. Але ну, чекаємо до березня, буде інавгурація нового консула. Так. І сподіваємося, що це буде дуже добрий консул. Він ті справи розуміє. Дуже дякую вам за розмову. Дуже корисна інформація для людей, які нас будуть там переглядати відносно на функціонування, наприклад, тієї ж самої української школи. Дякую вам за те, що переглядали нас. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте лайки, коментуйте. До побачення, до наступної зустрічі. Дякую.